Ну і рухаємося далі до наступної теми. Єврокомісія розповіла, що реформи в Україні гальмує корупція. Не було ніколи, і от знову, незважаючи на помітний прогрес. До нас доєднався наступний експерт, це Денис Москалик, він координатор напрямку міжнародної політики Центру політичних студій «Доктрина». І от цікаво дізнатися вашу думку, Денисе, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Що у нас, яка нині у нас ситуація з корупцією, корумпованістю в країні? Чи покращилася, власне, боротьба з корупцією, ситуація в боротьбі з корупцією за останні кілька років, приміром, за останній рік, чи лишилася такою ж, як і була? Говорячи про корупцію в Україні, тут варто розуміти, що загалом це явище, воно підпадає під таку рамку інтерпретації, поширену на Заході, як стратегічна корупція. Тобто, по суті, вона так чи інакше імплементується абсолютно у всі інститути, їхнє функціонування, є однією із основних її ознак, і, власне кажучи, можемо побачити те, що корупційні інститути, певні спільноти, що орієнтовані на взаємодію в рамках корупційних схем, вони доволі успішно інфільтруються, в тому числі в контролюючі органи, в тому числі на рівні вищих антикорупційних органів України. Це велика проблема, тому що, власне кажучи, у нас значний вплив саме на формування антикорупційних органів справляють саме західні інститути, західні держави, організації. Але при цьому проблема в тому, що водночас із формуванням, власне, цих антикорупційних інститутів відбувається також їх інфільтрація з боку олігархічних груп українських і, власне кажучи, насичення тією агентурою, які по суті, зводять на нівець можливість функціонування антикорупційних органів як власне організації, які здатні власне очистити Україну від корупції. Оскільки, по суті, вони вбудовуються в антикорупційні схеми, визначають власну діяльність, виходячи із можливості власне участі у певних корупційних оборудках. І відповідно таким чином, по суті, це нівелює той певний прогрес, який здобувається саме в рамках розбудови антикорупційних органів як інституцій. Денисе, цікаво запитати, власне, з однієї сторони Європа вимагає і навіть часом в ультимативному тоні щось змінити і введення пробації в частині власне, за карні справи, а з іншої сторони у нас суди не готові саджати корупціонерів. От як з цією ситуацією бути? Україна потребує, власне, послідовної судової реформи, по суті, очищення більшої частини суддівського корпусу. Але тут проблема полягає в тому, що власне кажучи, судді, вони є надзвичайно зручними агентами для взаємодії для різних представників власне груп інтересів всередині України і поза її межами, оскільки вони є дуже зручними. За їх рахунок можна отримати потрібні рішення. Проблема в тому, що, власне кажучи, така доволі зручна схема, яка зручна і для за кордоном, і для людей в Україні. Насправді, ну, серед тих, хто має відповідно гроші, зв'язки і вплив, вона, тим не менше, власне кажучи, нівелює можливість власне послідовних змін в рамках судової системи. Саме через це ця система зберігається і, по суті, зводить можливість ефективної діяльності антикорупційної складової контролюючих органів на нівець. Реформа суду. Сьогодні ви не перший експерт, котрий говорить нам про реформу суду, про те, як її запровадити без якихось суттєвих втрат. У нас вже була люстрація. Якою ви бачите оцю судову реформу і, власне, зачистку тих кадрів, які псують репутацію суддів України? Хто стане на їх місце? Ну, тут, власне кажучи, що без суттєвих втрат цю реформу провести взагалі неможливо. Тобто це будь-якому болісна дуже проблема, і яка, по суті, якщо її проводити послідовно, з наміром, власне, змінити загалом судову систему, то в такому разі це означає, що протягом кількох років, щонайменше, виникне значний дефіцит судових кадрів,
виникне величезна черга і справ на розгляд. Тобто це в будь-якому разі обіцяє значні проблеми. Зокрема, це одна із причин, чому, власне кажучи, така судова реформа не була проведена і чому вона найближчим часом навряд чи буде проведена. Тобто це потрібно проводити безумовно люстрацію кадрів, потрібно більшу частину з них, абсолютно більшість, відправити в відставку, потрібно залучати так чи інакше власне представників нових кадрів, і наскільки вони взагалі будуть ефективними, наскільки за таких умов взагалі судова система буде працювати, це під великим питанням, і це, власне кажучи, ставить, робить малоймовірним подібну саме ефективну судову реформу протягом найближчих років. Через скільки років Україна буде готова до судової реформи в найкращому її прояві? Ну, я можу сказати, що загалом протягом найближчого часу це не варто очікувати. Ну, можливо, протягом найближчого десятиліття, це в кращому разі. На даний момент проблема в тому, що, власне кажучи, і група інтересів, які можуть ініціювати цю судову реформу, в цьому не зацікавлені, що і загалом і певні закордонні партнери, які розуміють ситуацію тут, вони бачать, що в принципі для того, щоб не розвалити державний організм, необхідно певною мірою взаємодіяти з тими структурами, що тут вже є. Тому це мало ймовірно протягом найближчих років. А якою, на вашу думку, буде позиція, зокрема, ЄС, якщо 5 років, приміром, Україна не зможе провести найближчі оцю судову реформу? ЄС, власне кажучи, буде виправдовувати певні свої позиції, пов'язані із налагодженням взаємовідносин з Росією, із блокуваннями перспектив України щодо членства з Євросоюзом, щодо певних договорів, пов'язаних з економічною взаємодією між Україною і Європейським Союзом, якраз саме цим корупція. Тобто, взагалі, тут варто розуміти, що взагалі корупція, стоїчна корупція – це доволі універсальна рамкова інтерпретація, яка використовується широко на Заході. Тобто, для пояснення всього, скажімо, там, пов'язаних проблем з національною безпекою, з впливом Росії, наприклад, із недостатньою ефективністю економічних реформ і таке інше. Тобто, скрізь ми, де ми бачимо взагалі будь-який аналіз там проблем якоїсь країни, це не лише України, скажімо, тих же країн Східної Європи, загалом країн Євросоюзу, ми бачимо якраз згадки про корупцію і ті проблеми, які вона приносить. Тобто, по суті, це буде якраз таким ходовим виправданням для того, щоб обмежувати будь-які можливості України по взаємодії з країнами Євросоюзу і Сполученими Штатами, і по тому, щоб не надавати підтримку Україні у справах, де вона буде її потребувати. Денисе, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Денис Москалик, координатор напрямку міжнародної політики Центру політичних студій «Доктрина», спілкувалися про, власне, застереження Єврокомісії, що реформи в Україні гальмує корупція. Ну і давайте трішки зачитаю з повідомлення. Повсюдна корупція продовжує гальмувати процес реформ в Україні. В ЄС вважають, що в країні давно назріла всеосяжна реформа судової системи. Це, власне, те, про що ми спілкувалися останні кілька хвилин з паном Денисом. Таку думку висловив виконавчий віце-голова Єврокомісії Валдіс Домбровскіс під час пленарного обговорення в Європарламенті доповіді про виконання Україною угоди про асоціацію з ЄС. За словами Домбровскіса, Київ останнім часом досяг помітного прогресу, варто зазначити, в перетвореннях, проте боротьба з корупцією продовжує залишатися ключовою умовою макрофінансової підтримки Євросоюзу. Ось таке повідомлення маємо, і, як зазначив Денис Москалик, власне, ситуація не зміниться, на жаль, найближчі кілька років, назвав цифру в 5 років, лише тоді, власне, можна буде говорити про щось дійсно варте уваги, як пройде люстрація ось цих судів і так далі, і як пройде безпосередньо реформа, поки до тих умов
які маємо Україна не готова, і українські суди не готові. І маємо нині новини. В Єгипті курортне місто відгородили стіною з колючим дротом. Влада курортного міста Шарм-ель-Шейх в Єгипті обнесла його стіною з колючим дротом завдовжки 36 кілометрів. Про це повідомляє CNN. Бетонні плити відокремлюють місто від навколишньої пустелі. Таким чином місцева влада хоче підвищити рівень захисту туристів. Як відомо, курорт розташовується за 360 кілометрів на південь від північного середземноморського узбережжя Синаю, де неодноразово фіксували ісламських повстанців. Ось таку інформацію маємо. Стіною відгородили Шарм-ель-Шейх для безпеки туристів. Бетонна стіна з колючим дротом. Безпечніше стане відпочивати чи ні, перевірять на собі туристи. Сподіваємося, що дійсно безпечно, і такі міри, радикальні міри, допоможуть, власне, убезпечити туристів, які подорожують туди. Маємо ще новини. У Дніпрі з міськради звільнили 655 працівників. Непогана ілюстрація, погодьтесь. З Дніпровської міськради звільнили 655 працівників. Про це повідомив мер Борис Філатов у своєму Фейсбук. Також на позачерговій сесії депутати проголосували за затвердження нової структури виконавчих органів. Ну, уявіть собі, шокуюча цифра, чи не так? 655 працівників органу місцевої влади. І от цитата пана мера міста. «Життя не стоїть на місці, десь ми об'єднуємо комунальні підприємства, десь скорочуємо зайвий адміністративний персонал, десь прибираємо задвоєний функціонал, а десь змінюємо перекладання паперів цифровими технологіями. За кожним конкретним випадком територіальній громаді будуть дані всі вичерпні пояснення», написав Борис Філатов, мер міста Дніпропетровська. Ось така цікава інформація. І маємо нині термінову інформацію про 5-й апеляційний суд. На початку цієї інформаційної години говорили з вами про його замінування, повідомлення про замінування. І нині перевірку там закінчили, а вибухівку не знайшли, на щастя. Як ми і прогнозували, там працювали вибухотехніки, кінологи з собаками, рятувальники, усіх людей евакуювали, тепер суд може повертатися до звичного режиму своєї роботи. Спілкувалися цієї інформаційної години і про ситуацію на дорогах міста, про резонансні ДТП, як зазначила Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області. Левова частка ДТП за минулу добу відбулася з вини п'яних водіїв, водіїв на підпитку. Нагадаємо, посилили минулого року відповідальність за водіння в нетверезому стані. Тож, будьте пильними, слідкуйте, аби дотримуватися усіх правил дорожнього руху, навіть якщо ви пішоход і не за кермом, адже від вас залежить теж власне те, як відбуватиметься дорожній рух у місті. Денішевський розповів нам про затори, про те, як потрібно об'їжджати вулиці, які вулиці затримані. Спілкувалися також з народною депутаткою України про те, як навчатимуться діти в школах найближчим часом. Ну і про ще кілька гарячих тем поспілкуємося вже за кілька хвилин після невеликої паузи.